Когда у меня появился молодой человек, мама об этом знала и начала негативно на это реагировать, пытаться меня закрыть, запрещать общаться с ним. Был один момент, когда она меня ударила по голове. До складу мобільної бригади входить соціальний працівник, психолог та водій. В першу чергу ми повинні переконатися, що особа в безпеці та ми в безпеці. І тільки тоді ми починаємо працювати. Якщо є небезпека, то в першу чергу ми викликаємо поліцію. Коли вона мене вдарила, вже і закрила дому окончательно, мій молодий чоловік знайшов бригаду, и они поехали ко мне. Кількість мобільних бригад у нас 7, і ми займаємо перше місце в Україні. І, звичайно, в першу чергу це пов'язано з тим, що ми прийняли участь у проєкті «Міста і громади вільні від насильства». За 2022 рік в місті Одесі надійшло звернень до поліції по факту домашнього насильства більше 11 тисяч. Донька є 19 років, син 17 років, 8, 7, 6, 4, 5, 2 годика, 4 місяця самому маленькому. Муж можете ударити, обидіти, наорати. Ми співпрацюємо з ромськими мобілізаторками, жінками, які нам допомагають організувати зустрічі, де ми можемо, враховуючи їхній менталітет і їхні традиції, знайти спільну мову. Я звернулася до мобільної бригади для допомоги, для того, щоб підтримка від них якась була, тобто продуктами, там, спілкуванням, тобто психологічно. Вот. І слава Богу, якби допомагають мені. Військовою владою було визначено та відремонтовано приміщення, а фондом ООН в галузі народонаселення профінансувалась забезпечена матеріальної бази і потім відкрито у травні 2019 року. Це єдиний притулок по всій Україні, де люди проживають в однокімнатних квартирах. В інших вони проживають у гуртожитку та інші. В нашому притулку це однокімнатні квартири з усіма умовами для нормального проживання. Коли будь-яка особа, яка хоче увійти в квартиру, нажимає на кнопочку, то у нас відображається на моніторі та особа, яка намагається увійти. От зараз ми бачимо людину, яка намагається увійти в квартиру. Кількість звернень збільшується. І, мабуть, в першу чергу однією з причин є це зростання довіри до місцевої влади, до правоохоронних органів. Є місце, є орган, який може надати допомогу. Бригада мені допомогла спілкуватися з людьми, далі розвиватися, жити далі. Вони в першу чергу допомогли мені побачити, що до мене всі нормально відносяться. І воспринимають як обычного человека. Вони допомагають мені відкриватися, починати вірити в себе.